що зігріта душею народною, що вібрала у себе росу і сльозу і не гналась ніколи за модою. Заспівати мені в дні веселі сумні, любо з друзями, любо з родиною. Хай не люті вітри, а пісні осяйні, наче птиці, летять Україною. Сьогодні привітних вражень. Дякую.
народних інструментів Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Керівник Людмила Зуєнко. Саме на цій сцені волиняни вперше відчули красу голосу артистки, оцінили її високу виконавську культуру. Саме на цій сцені відбувся дебют Галини Мельник як солістки Волинського народного хору. Пісні «Гей, моя сопілочко» і «Ой, як була я у матінки своєї» глядачі зустріли оваціями. Відтоді з великих і малих сцен Волині, столичної сцени Палацу Україна, зі сцен країн близького і далекого зарубіжжя артистка своїм багатогранним талантом передає красу рідної української, старовинної волинської пісні, несе радість, натхнення і розраду. Рано раненько з вивирів вилетіла, вилетіла Галинка із свого родинного гнізда, що на Хмельниччині. Долаючи труднощі, знайшла дорогу до уславленого національного заслуженого академічно-народного хору імені Григорії Верьовки. І Божий дар, прекрасний педагог, заслужена артистка України Ірина Мельниченко дали можливість закінчити успішно дострокову студію, пройти відбір і в 19 літ стати артисткою Волинського народного хору. Талант і творча праця в одному з кращих хорів України принесли успіх і визнання. У 25 років солістка Волинського державного українського народного хору, тепер вже Галина Овсійчук, була нагороджена грамотою Президії Верховної Ради. А через 3 роки за заслуги у розвитку музично-хорового мистецтва, високовиконавську майстерність, їй присвоєно почесне звання «Заслужена артистка України». Саме сьогодні, 31 січня, артистка зустрічає свій день народження у колі шанувальників, друзів, родини і, звичайно, у колі найдорожчого їй колективу, з котрим так багато прожито і пережито. Отож, зустрічайте на сцені Волинський державний академічний народний хор! Художній керівник і головний диригент, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник, хормейстер Володимир Єфіменко, балетмейстер, заслужений артист України Валерій Смирнов, керівник оркестру, заслужений артист України Ростислав П'ятачук. Вірші Лесі Українки, музика Олександра Стадника. До тебе, Україна! Солісти Галина Овсійчук та Валентина Дорощук. Oh,
Козак відтіжає. Солісти, заслужені артисти України Галина Овсійчук та Василь Марчук. Солістка Галина Овсійчук, диригує Олександр Ставник. Thank you.
якщо можна. Бо вже стільки разом попрацювали. Ми перший хочемо тебе привітати, бо ти, де б ти не співала, з ким би не співала, а ти є наша солістка, ти наша солістка Волинського народного хору. І ми тебе дуже поважаємо, дуже любимо. Я, як керівник, гордий і щасливий тим, що в моїй творчості, в моєму житті є така солістка, така артистка, така чудова співачка, як Галина Овсійчук. Дай тобі Боже здоров'я, благополуччя, натхнення, творчості, всього-всього самого хорошого. І саме головне, щоб голос ще дуже-дуже довго звучав, бо він нам всім ще потрібен. Сьогодні дійсно прекрасне, світле і радісне свято. Воно радісне в першу чергу для нашої ювілярки. Але і ми разом з нею, колеги її по роботі, теж радіємо і пишаємося нею. Пишаємося тим, що в неї прекрасний творчий доробок, в неї прекрасний талант, в неї прекрасна душа, прекрасне щире серце. І ми сьогодні радіємо за неї і бажаємо тільки одного. Нехай Бог, Господь Бог оберігає її і надихає на нові творчі звершення. Нехай її золотий голос лунає ще довгі роки з цієї сцени і з усіх сцен, які є на світі, і за кордоном, і на Україні. І нехай цей голос лунає і радує нас своєю щирістю і відвертістю. Зі святом! А зараз від чоловічого колективу хору і оркестру в дарунок прозвучить пісня «Сусідка». Thank you.
Дякую, хлопці. Дивувати публіку дається тому, хто вміє відкривати для себе і створювати для всіх художні цінності і образи. В піснях «Ой ти жайворонку», «Журавлина доля», «Мати журавлика жде», «Лелеча доля». Галина Овсійчук творить образ птаха, бо прагне висоти і високості духу. Залишившись у 20 років без батька, а у 25 без матері, пізнавши біль втрат, артистка зворушливо і проникливо виконує пісні, в яких оспівані образи батька, матері, наші символи, любов до святої рідної землі. Багато таких пісень у творчому доробку незабутнього Анатолія Пашкевича, який збагатив українське хорове мистецтво і примножив його славу. Ряд пісень Анатолій Максимович писав для голосу Галини Овсійчук. І саме їм співзвучні поетичні рядки, котрі належать перу його близького друга, нашого земляка Олександра Богачука. Яких би не сягла вершин людина, і де б вона на світі не була, за нею йде невидимо хатина, колиска материнського тепла. Можливо, вже й нема тієї хати, і стежка та зашита споришем. Приходимо, щоб просто помовчати на той поріг дитинства і розрад. Яким би ти не був великим світе, є в кожної людини власний світ. Бачить мать.
Вдячна, дорогі друзі. Знаєте, що вірші до цієї пісні написала наша колега, артистка Волинського народного збору Тетяна Волкотру. Прошу послухати. Пашкевич, вірші Василя Гея, пісня моєї долі. Світла юність моя.
Анатолій Пашкевич, вірші Дмитра Луценка. «Мої лелеки» – прем'єра пісні. Колективами, з якими вона має 20 записів у фондах Українського радіо і телебачення, знялася у двох музичних фільмах,
Пісні Волинських озер, 1982 рік. Чумацький шлях, 1992 рік. У 2007 році в Канаді записала компакт-диск «На вулиці музиченька грає». Народна пісня і музика у всьому багатстві свого значення, мелодії і краси стала тим благодатним ґрунтом, ось уже яким багато літ живиться Народний оркестр народної музики «Волинянка» Палацу культури міста Луцька. Гастрольні маршрути цього колективу, крім Волині і України, пролягли в десятки країн світу. Саме з цими чудовими музикантами-професіоналами, відомими людьми краю, Галина Овсійчук мала честь співпрацювати, побувати на гастролях в Німеччині, Франції, Туреччині, Швеції, Словенії. Високий артистизм, емоційність, довершеність виконання підкоряли серця глядачів. На сцені оркестр народної музики «Волинянка», склад 1994-2003 років. Керівник, заслужений працівник культури України Олександр Мізюк. Людя, ми так маємо право сказати, бо ми так завжди так тебе називали, називаємо. І я думаю, глядачам теж подобається. Галюня. Від оркестру, який колись, який сьогодні зібрався, від тих музикантів, яких, можливо, зараз немає, від всіх працівників культури міста, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Колись всі ми були, жартуємо, гарно грали, були симпатичними, красивими. Сьогодні тільки красиві, як граємо, то бачите, а ці квіти від нас всіх тобі. Прочитаєш те, що... Що музикант може від серця подарувати талановитому другу, музиканту, співачки. Чарівні, як весна, жінці. Чарівні своїм голосом, світлом і сонцем, яким наповнюється її спів. Молдавський композитор Раду. Весняна хора.
Овсічук. Чудове взаєморозуміння, глибока продуманість програм, в яких перлини українського фольклору вирізняють цей неординарний колектив з-поміж інших народних гуртів краю. Саме з цими віртуозами-музикантами
Артистка здобула гран-прі на 19-му міжнародному фестивалі оркестрів народної музики в Польщі. Музикантів і солістку захоплено вітали на міжнародному фестивалі в Тайвані. Зустрічайте гурт народної музики «Терлич». Керівник Василь Шкова, солістка Галина Овсійчук. Чи ви знаєте, чого сьогодні так світло в залі, радісно, приємно? Тому що ім'я Галина з древньогрецької мови означає світла, радісна, розважлива, розсудлива. І вона така є в житті. Галюню, природа тобі дала все, що могла дати жінці, і що можна тільки побажати. Надзвичайно чарівну уроду, талант артистки, прекрасний, чудовий голос, який можна сміливо називати золотим голосом України. Ми тебе всі дуже любимо і поважаємо, і дуже цінуємо, і цінуємо нашу співпрацю з тобою. І я хочу побажати тобі, щоб перемоги іще більше, ніж були, були попереду, і найкращі гастролі були ще попереду. Дай Боже. А ця ікона Божої Матері хай оберігає твою оселю, твою родину і тебе від всіх негараздів, від бід, від хворі. Будь щаслива. Thank you.
співали після того конкурсу в Польщі. Перший раз ми заспівали зранку. Коли б мені зранку горілочки шклянку. Yeah.
сидів дід на печі, на печі. Мабця на припічку не вечеряючи, мабця на припічку не вечеряючи. Бабця моя, ще не тушечко, чому не вечеряєш, моя душечко, чому не вечеряєш, моя душечко? Біз тебе кочергою, бив ти мене та кочергою, бив ти мене, молочив ти мене, серце дідусеньку не навчив ти мене, серце дідусеньку не навчив ти мене. Ой, за що ж ти мене бив, за які учинки, чи я тобі не набрала зайтри почин. Чинники, не сама я пряла, кума помагала, то за хліб, то за сіль, то за кусок сала, то за хліб, то за сіль, то за кусок сала, не сама я пряла, пряли помочниці, то за хліб, то за сіль, то за паляниці, то за хліб, то за сіль, то за паляниці. Галина і Володимир Овсічуки.
сьогодні моя Севрика. Вигеле і Галочка, я відкрию секрет для наших слухачів, глядачів. Якраз «Мамина вишня» звучала в першому виконанні Галини Мельник і Михайла Лазуки. Аплодисменти цьому голову. Це був легендарний момент. Пісня народилася якраз в нас, в Луцьку. І вона звучала в нашому хорі. Дякуємо. І саме навчання в студії хору імені Вірьовки поєднало Галину Овсійчук і артистів фольклорного ансамблю «Родослав» Житомирської обласної філармонії. Давні друзі Галочки нашої сьогодні в гостях. Дякую їм, що приїхали до нас на це свято. Дякую їм. Прошу. Я від хвилювання буду читати, хоча знаю на пам'ять. Древній Житомир і ансамбль «Родослав» для тебе, Галинко, вітання прислав. У кожнім рядку, у кожному слові щирості море і море любові. В кожному році, в кожному дні здоров'я міцного бажаю тобі. Щастя без міри, віри міцної, впевнено йти до мети головної, піснею жити і пісні служити, і не вагатися в тому і на мить. Пісні народні ти вплила у долю, в яких співається про дівчину і тополю, про вічну матір і рясну калину, барвінок, землю, вільну Україну, незламний дух наш і козацьку славу, про визвольну добу жорстоку і криваву, про січ, походи, вигострену крицю, про хмеля, байду, жінку-чарівницю, про сад вишневий, скрипку, карі очі, криницю, місяць, солов'їні ночі, про вічні цінності і душу українця, добром і щедрістю наповнену повінця. Про це співає голос твій барвистий, то смутком стінений, то вмить веселий, чистий, нестримно і невтомно рветься із грудей, і благодаттю сходить в душі до людей. Отож співай, Галинко, без упину, на всю Волинь і рідну Україну. Хай є ця пісня, як ріка грайлива, співай завжди, весела і щаслива. Окрилена душа, хай піснею сміється, і в серці кожного відлунням озоветься. Хто спів черпає із джерел народу, та береже від роду і до роду, вклоняється йому і серцем, і чолом, той сам стає народним джерелом. Бо без пісень, які ж ми українці, не наче птах, зачинений у клітці. Хай пісня живить на дух наш навіки. Згадай, що предки наші – мужні козаки! І в дарунок у виконанні Зіниди Тухановської, Валентини Смуляр та заслуженого артиста України Віталія Поліщука прозвучить українська народна пісня «Калина Малина». Я думаю.
хіба ж ти не знаєш, я ж твоя дівчина. Ой, хіба ж ти не знаєш. Браво!
українська народна пісня «Ой, не світи місяченьку». Солісти – давні подруги, заслужена артистка України Галина Овсійчук та Валентина Козачук. Талановитої, життєрадісної, щедрої душею людини, з якою так легко працювати і творити. Ще не раз вона буде заново переживати ці години, ці незабутні миттєвості сценічного щастя. Буде згадувати ваші оплески, ваші щирі усмішки і святкові вітання. Ми запрошуємо на сцену Луцького міського голову Миколу Романюка. Пані Галино, я від себе особисто і присутніх тут в залі дякую за наше свято, яке ви нам сьогодні влаштували. Я щиро від душі хочу вам подякувати за те, що ви така є. Подякувати вам за вашу творчість. І я на 100% впевнений, поки є такі люди, як ви, українська пісня жила, живе і буде жити. Так що я вам щиро від душі дякую. Хочу
хочу вручити сьогодні вам найвищу нагороду, яка є у міської ради. Це почесна грамота Луцької міської ради. Конверт на неї теж є. Багато вам щастя, жіночого, здоров'ячка, всього самого-саме найкращого. Дякую вам. Начальника управління культури і туризму обласної державної адміністрації, заслуженого працівника культури Володимира Лисюка. Шановні лучани, шановні артисти нашого найкращого в Україні Волинського державного академічного народного хору, сьогодні воістину велике свято, адже вам, талановитій актрисі нашого хору, наш прекрасному шановному митцю, вдалося зібрати всю еліту мистецьку нашого міста і навіть Житомира. І сьогодні могли тут бути і ковальчани на цій сцені, які з вами теж працювали, і подарувати нам велику радість спілкування з вами, жінкою, у якої не тільки прекрасний чудовий голос, а, мабуть, насамперед серце і душа, якою вона співає от уже біля 30 років. Шановна Галина, я хочу від глядачів, очевидно, від управління культури подякувати Волинському народному хору, який викохав вас і виплакав, плекав для всіх нас ваш талант, вашу творчість. А також хочу подякувати вам, бо без вашого голосу, очевидно, і не звучав би повноцінно Волинський державний економічний народний хор. Щиро вам вдячний за те, що ви є, за те, що ви так багато, плідно працюєте на розвиток української національної культури, її духовності, українського національного мистецтва. Ми віримо в те, що такі концерти-бенефіси відбудуться ще багато, багато і багато, на яких ми з радістю будемо приходити, на які ми будемо з радістю приходити і милуватися вами і вашим мистецтвом. Дозвольте мені виконати почесну місію, вручити вам почесну грамоту від голови обласної державної адміністрації, якою ви нагороджуєтесь за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток національної культури, популяризацію пісенного і музичного мистецтва та з нагоди вашого особистого ювілею. Підписав грамоту голова обласної державної адміністрації Борис Клінчук. Він зараз у відрядженні, на жаль. Просив вам передати щирі вітання і побажання добра, здоров'я, всього найкращого. Також, рівні колеги, управління культури і туризму обласної державної адміністрації, теж хочу вручити почесну грамоту Галині Леонідівні. Ну і конверт традиційний. І побажати від усього серця, від усієї душі, плідної праці, міцного здоров'я, Божого благословення на многі-многі літа. Хай вам Господь посилає лише радісні дні і в вашому житті. Дякую. Також запрошую на сцену директора Волинської обласної філармонії Сергія Єфіменка. Шановні друзі, дорога Галина Леонідівна, кожен з нас, хто має хоч найменшу іскру творчого натхнення, завжди прагне залишити в своєму житті для себе якийсь слід. Чоловіки це роблять такий спосіб. Вони будують монументальні піраміди, пишуть геніальну музику чи картини, видумують велосипед і ракети. Хтось навіть стає президентом, бо для цього теж треба творче натхнення. Жінки це роблять, як правило, народжуючи дітей добрих, розумних і гарних. І в цьому сенсі Галина Овсійчук свій слід в житті залишила, адже 25 років назад вона народила гарну, добру і розумну доньку Ольгу. Давайте ми на неї подивимося.
Але вона захотіла піти далі. Вона змогла це зробити. І разом з композиторами, поетами, народною творчістю, вона своїм голосом дала життя ще сотням і сотням пісень, які стали її другими дітьми. І 18 з яких вона сьогодні нам подарувала на цій сцені. Ми можемо таки по-доброму позаздрити їй і подякувати їй за цей розкішний пісенний вернісаж, за її невтомну роботу у складі Волинського народного хору і, звичайно, за суто українську, неповторну жіночу вроду. Тому дозвольте від вашого імені побажати їй ще вічного творчого натхнення, нових пісень, багато концертів, сімейного затишку, добра, щастя, звичайно, здоров'я сьогодні, завтра і на многі літа. Все життя мріяла про те, щоб вийти і відспівати весь концерт, тому що який солдат не мріє стати генералом, правда? І хто сам відспівав концерт, думаю, то істинний артист. Я не думаю, що це моя адреса. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли, що ви мене підтримали. Дякую керівництву обласному, міському, директору філармонії за допомогу, керівнику колективу Олександру Олександровичу і хормейстеру, і моїм дорогим колегам, які дві неділі тільки те робили, що вчили ті пісні, які мені треба було співати. Може, у нас була інша робота, але ми це... Я дякую вам. Дякую своїй родині, дякую своїй сім'ї, дякую Господу Богу, що Він мені сьогодні допоміг. Ви знаєте, є такі люди, без яких би сьогоднішнього цього вечора не сталося, не було би. Це мої меценати, які допомогли мені. Валентина Іванівна, якщо вона є в залі, будь ласка, помахайте рукою. Володимир Григорович, якщо є, і дорога мені людина. Колишня артистка нашого колективу, 25 років назад працювала в нас тут в колективі, а тепер стала і моїм меценатом, і духовним, можна сказати, людиною, яка допомогла мені духовно. І всякими, вибачте, я... Хвилююся всім, чим могла. Я хочу її запросити на сцену, щоб вона сказала декілька слів. Тетяна Іванівна, прошу. Я тебе вітаю сьогодні з твоїм ювілеєм від усієї Київщини. Ти, якщо ти не знаєш, то ти саме щаслива людина, тому що у свій ювілей зібрати скільки людей, людей, які люблять українську пісню, людей, які люблять тебе, люблять твій голос. І сьогодні вони всі в залі. Це сьогоднішні слухачі і глядачі. Вам велике спасибі. Ви настільки сьогодні підтримали. Спасибі вам. Дякую. Дякую. Сьогодні співавці, сьогодні в залі присутні керівники, вони зрозуміють, до кого це стосується. Я просто тобі бажаю, як професійній співачці,
в майбутньому, ближньому, оце буде. Щоб ти все-таки отримала звання народного. Жінці, я тобі хочу сказати, сьогодні такий гарний ювілей, але чому жінки вже після цього ювілею завжди бояться, щоб роки додавалися. Але я тобі скажу так, не жалій жодному добавленому рокові, тому що жіночий вік – це одна чарівна квіточка на ниві. Тож хай вітай у тебе йдуть у зворотний бік. Будь завжди здорова і щаслива. Хай Бог удачі тобі дає, любові, радості і наснаги. І щоб, Галочко, не один десяток літ ти ще з нами жила, любила і співала. Я тебе люблю. І хоч на світі сторони чотири, я тут живу, бо я цей край люблю. Музикантів, гордості нашої Волині. Браво, добродії! Творчу і яскраву вам до.
глядачів! Ми ще раз дякуємо вам, шановні друзі, що прийшли на день народження заслуженої артистки України Галини Овсійчук.